З нами Вадим Денисенко, вже на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього і радник керівника Української добровольчої армії. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю. Давайте поговоримо про справи, що там на Росії відбувається. Мабуть, ви бачили вчора інформацію там від з посиланням, скажімо так, на «Медузу». Там вони обговорюють уже, хто буде наступним, хто буде конкурентом, власне, Путіну на виборах. Там є певні вимоги, як вони пишуть до цих людей. Що ви скажете, взагалі є у кремлівського диктатора зараз конкуренти на майбутніх виборах, які відбудуться в 2024 році, і хто ці люди? Ну, ви знаєте, якщо читати «Медузу», тобто вони, в принципі, з моєї точки зору, зробили дещо гротескний текст, в якому сказали про те, що головним конкурентом Путіна повинна бути людина, яка значно старша для нього, для того, щоб показати, що він ще не дід. Але ну, все це нагадує давні дискусії, коли, в принципі, вважалося, що в російській традиції завжди міняється, спочатку йде лисий, потім волосатий. Тобто Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв, Горбачов, Єльцин, потім Путін, а тепер має бути людина, яка має бути з волоссям. Ну, тобто це можна розглядати саме з цієї точки зору, як гротескні історії, але не більше того. Станом на зараз, на жаль, повинні констатувати, що ніяких конкурентів у Володимира Путіна на сьогоднішній момент немає. Він справді виграє ці вибори, хоча дуже хочеться вірити, що він не доживе до них. Але шансів у нього програти на сьогоднішній момент немає. Питання тільки в тому, який реальний рейтинг буде на цих виборах. Влада російська робить все від себе залежне для того, щоб рейтинг був більше 60%. Тому що, як би там багатьом із нас не хотілося говорити про те, що Путін може накидати стільки, скільки хоче, для нього супер важливо, щоб його реально підтримало 60% як мінімум росіян. Тому що йому потрібна так звана народна легітимність. Він розуміє, що маючи народну легітимність, він матиме можливість управляти елітами. Якщо в нього не буде цієї народної легітимності, еліти достатньо швидко його знесуть. Як вважаєте, пане Вадиме, скільки справді росіян підтримує Путіна? Я не маю на увазі тих, кого там обов'язково привезуть на автобусах з якихось там комунальних підприємств. Ну, ми знаємо ці всі каруселі, як роблять росіяни. Хто насправді підтримує Путіна? Яка кількість людей, як думаєте? Ну, дивіться, в принципі, традиційно ядро Володимира Путіна складало і складає від 25 до 28%. Тобто це стабільний електорат, який непорушна цифра уже багато-багато років. Інколи він збільшується, інколи він дещо зменшується, але менше 25% у нього, по суті, не існує. Реально, я думаю, що станом зараз, в силу того, що відсутня якась конкуренція, в нього є на сьогоднішній момент реально 50%. І далі тут вже йдуть технологічні історії про те, як додавати юбрейт. В принципі, просто щоб ми розуміли, що до смерті Пригожин був політиком номер два в Російській Федерації, який мав реальний політичний президентський рейтинг 9%. Тобто просто щоб ми розуміли, яка різниця між першим і другим місцем. Як думаєте, якщо ви вже згадали про цих ватажків, чому були ліквідовані там Пригожин, Уткін, чого Гіркіна там відправили за грати? Ну це ж не все не просто так. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, дивіться, якщо ми говоримо, це різні речі. Пригожин і Гіркін – це дві різні історії. Гіркін – це медійна історія, і справді зараз російській владі вдалося фактично зачистити Телеграм. Тобто на сьогоднішній момент Росія після довгих телеграмних воєн, їх навіть називали телеграмними воєнами, по суті вдалося зажати повністю телеграм-канали, і на сьогоднішній день в Росії немає якогось опозиційного телеграмного руху, яким були певний період часу так звані воєнкори. Хоча я впевнений, що якщо зараз українським збройним силам вдасться зробити певні прориви, воєнкори знову піднімуть голову і знову не почнуть з'являтися умовні Гіркін 2, Гіркін 3. Якщо говорити про ліквідацію Пригожина і взагалі всього керівництва Вагнера, тут ситуація набагато складніша. Перше, якщо сказати про привід для ліквідації, привід полягав в тому, що хтось, ну а цим хтось міг бути або Патрушев, або Шойгу, або обидва, завірили Путіна в тому, що після ліквідації Пригожина ніяких проблем із африканськими активами не буде. Чому вони важливі? Тому що африканські активи – це не золото і не алмази. Це перш за все уран, титан та вольфрам, які є суперважливими елементами для російської економіки взагалі і перш за все для військово-промислового комплексу. Другий момент – все ж таки Путін розумів, що несистемний Пригожин теоретично десь в майбутньому може мати для нього певну конкуренцію, може стати для нього певним конкурентом.
Але при цьому він порушив базове правило, з яким він жив останні 30 років. У внутрішній політиці Путін завжди дотримувався слова. І те, що на сьогоднішній момент він не дотримався свого слова, це, звичайно, величезний, дуже такий серйозний сигнал для всіх російських еліт. Справа в тому, що російські еліти звикли, якщо Путін щось сказав, і людина дотримується правил гри, ну, ті, які були погоджені з Путіним, в принципі, з цією людиною нічого не трапляється. Так було з Чубайсом, так було з сім'єю Єльцем, так було з батьма. І тут Пригожин не виходив ні за якому разі, ми не знаємо історію, де чули, де поки що взагалі не чули історії про те, що Пригожин вийшов за якісь рамки. І Путін ліквідовує Пригожина. Після цього кожен в російській еліті розуміє про те, що він може бути наступником, і наступного можна вбити за значно менші проступки, ніж це було з Пригожином. І це, безумовно, буде призводити до дуже серйозної нервозності серед російських еліт. Про Росію, але з іншого ракурсу давайте проговоримо. Як ви оцінюєте ось ці скандальні заяви Папи Римського, який попросив молодь не забувати, власне, що вони нащадки там Великої Матінки Росії? Як ви оцінюєте такі заяви? Ну, дивіться, це не перша заява Папи Римського. Тобто Папа Римський, ми повинні розуміти, що, на жаль, ми просто пам'ятаємо Івана Павла ІІ, ми пам'ятаємо попередника Франциска Ратсінгера, які були достатньо правих поглядів, вони були антикомуністами, вони були багато в чому, особливо в Іван Павло ІІ, вони були антиросіянами. Якщо ми говоримо про нинішнього Папу Римського, це людина, яка виросла в достатньо бідних аргентинських районах. Він з юності був прихильником Росії і був з юності прихильником достатньо серйозних лівих ідей. Тому нічого нового ми від нього не почули, і чогось нового ми від нього не побачимо. На жаль, ми повинні розуміти, що Ватикан нам не союзник в цій грі. Він буде пробувати грати і вашим, і нашим, але більше, звичайно, це буде гра на стороні Російської Федерації і на стороні Володимира Путіна. Тому нам просто треба виходити з цієї об'єктивної реальності. І єдине, що можливо можна робити, ну тут я точно не порадник, але скажімо так, з якоїсь там людської точки зору, напевно, все ж таки нам не вистачає певних заяв від, але знову ж таки, це моя особиста точка зору, і тут я не спеціаліст, певних заяв від, якщо не керівництва греко-католицької церкви, то як мінімум від впливових представників греко-католицької церкви. А заяви МЗС, ну, насправді, можливо, ще у Папи Римського скажуть, що вони не, нас, ну, як, неправильно зрозуміли, вони ж там зараз говорять, що неправильно трактували це все, то, можливо, воно так і згасне, цей конфлікт? Він згасне до наступного конфлікту. Давайте згадаємо, що перший подібний конфлікт виник тоді, коли, якщо не помиляюся, на Великдень 2022 року на хресну ходу Папа Римський запропонував, ну, керівництво оточення Папа Римського запропонувало, щоб спільно хрест несла російська і українська дівчина. Тобто в цьому і тоді ще, пам'ятаєте, це був перший скандал, який ми тоді активно обговорювали. На жаль, такі скандали будуть і далі продовжуватися. А група, яка займається так званим мирним планом Ватикана, її очолює просто, ну, можна сказати, людина, яка є лобістом Росії в Ватикані. Та й давайте згадаємо про те, що нещодавно Папа Римський зустрічався із емісаром там достатньо низького рівня російських старообрядців, який передавав йому певні там певні послання від Росії, а той передавав через нього певні свої послання до Росії. З точки зору дипломатії, церковної дипломатії, ну це якийсь просто, ну, німовітон. Це приблизно те ж саме, як до президента США приїде восьмий радник дев'ятого помічника прем'єр-міністра. Тому в цьому випадку, от, на жаль, ми повинні розуміти, це об'єктивна реальність. Ватикан, поки буде існувати цей папа, буде грати перш за все про російську групу. Почули вас, і наостанок ще запитаю, ми сьогодні так окреслили тему, Інститут вивчення війни сказав про те, що, ну, там піхота, значить, на Російській Федерації вже потроху все, ну, бракує їм піхоти, і вони не можуть відновити там масштабні, якби вони хотіли того, наступальні операції. Чи можемо ми довіряти таким заявам, чи дійсно ми віримо в те, що у росіян бракує піхоти станом на зараз, враховуючи ту кількість, ну, власне, людей, там, які готові йти в Україну і воювати?
Ну, дивіться, в принципі, чи є у них нестача людських ресурсів? Так, у них вона є. Чи є вона настільки критична, як про це хотілося б нам чути, і як дехто почне говорити? Ні, вона не є настільки критична. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки, ну, я б дуже не хотів би, щоб ми зараз знову опинялися в теплих ваннах і розповідали про те, що там в Росії там армія посипалася, або що ні, цього немає. Є, да, певні проблеми на певних напрямках. Але вони зараз активно продовжують поповнювати армію через тих, хто зараз знаходиться в СІЗО, через певну скриту мобілізацію. І зараз вони пробують активно вербувати мігрантів, які чи то приїхали до Росії, чи то вже щойно отримали російське громадянство, щоб по мінімуму чіпати, власне кажучи, ну, тих, кого можна назвати там традиційними чи старими громадянами Російської Федерації. Чи буде, зрештою, на Росії відкрита мобілізація, як то планується, ну, начебто, так говорять, у вересні? Яка ваша думка з цього приводу? Чи наважиться Росія на це? Ну, все залежить від того, як у них буде йти ця скрита мобілізація і мобілізація, перш за все, через СІЗО. Вікно можливостей для того, щоб робити мобілізацію Путіна, є лише жовтні місяці. Справа в тому, що вересень – це день єдиного голосування. До них точно ніякої мобілізації він оголошувати не буде. Далі у нього березень – це президентська кампанія. Для того, щоб люди хоч там тимчасово забули про те, що відбулася друга хвиля мобілізації, щоб стабілізувати ситуацію, у нього час є тільки жовтень, ну, можливо, початок листопада. Тобто, якщо в цей період часу він не буде оголошувати мобілізацію, значить буде далі нарощуватись скрита мобілізація, і реальна мобілізація вже може початися виключно після березня, після того, як закінчиться президентська кампанія в Росії. Почули вас, дякую. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього.